Пацієнти цієї палати Хмельницької інфекційної лікарні погодилися з нами поспілкуватися за умови, що їх не впізнають знайомі чи сусіди. Усі троє чоловіків з кисневими масками. Вони зовсім або частково не можуть самостійно дихати. Один із пацієнтів розповідає. Задихався. Рентген пішов робити, мене сюди відправили. То у вас ковід, так? Ковід і воспалення легень. І як ви почуваєтесь? Дуже більше, краще. Із трьох чоловіків тільки цей вакцинувався від ковіду, каже, отримав одну із чотирьох планових доз. У Хмельницькій інфекційній лікарні з захворюваннями, спричиненими коронавірусом, наразі перебуває близько трьох десятків пацієнтів, розповідає лікарка-інфекціоніст Оксана Сторожук. З них є одна хвора мама з маленькою дитиною, 8-місячною, сьогодні виписується. І в основному це дорослі. Дорослі мають важку супутню патологію, хронічні захворювання. І, звичайно, ковід такої категорії населення буде завжди протікати важко. За її словами, у вересні минулого року хворих було більше. І вірус, який мутував, викликає дещо інші симптоми. Більше з'являються кишкові розлади, пронос, блювота, болі в животі. На фоні підвищення температури тіла і незначних катаральних явищ. За словами лікаря, хворі на ковід протягом року надходять у цей медичний заклад. Проте зараз, коли діти пішли до школи та в дитячі садки, простежується деякий сплеск захворювання. В цьому році вже пішов ріст. Якщо в червень, липень, там ми проліковували по 17-20 хворих за місяць, то на сьогоднішній день вже 30. Із її слів, лікарня забезпечена киснем та ліками в достатній мірі та настійно радить до початку росту респіраторних хвороб щепитися від ковіду. Сімейна лікарка 2-го Хмельницького центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Кмецинська розповідає, і зараз доводиться пояснювати пацієнтам, для чого потрібна імунопрофілактика з повних 4 доз вакцини, як от нещодавно одному літньому чоловікові. Дружина його не привилась, дружина дуже перехворіла важко, і коли він прийшов, він був трошки настроєний, так знаєте, як агресивно, я привитий, я хворів. Але коли він побачив, як захворіла важко його дружина, ви знаєте, він прийшов до такого висновку: добре, що я зробив прививку. За її словами, змутований коронавірус цього року виявляють здебільшого за допомогою швидких тестів. У нас є швидкі тести, тести безкоштовні. В минулому році в нас були цей час хвори, але хворих було більше. Значить, 22-й рік у нас було 11 тисяч ковідних хворих. Цього року у нас за цей рік, так, включаючи 9-й місяць, у нас 2200. Це вже в 5 разів менше, це дуже гарний показник. Медичні заклади області отримали 30 тисяч доз вакцин від ковіду, каже начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Аліна Костенко. У нас в області працює 92 пункти щеплень, у нас досить розгалужена мережа пунктів щеплень, тобто доступність є абсолютно всім і кожному. Зараз дуже важко відпрацювати імунний цей прошарок. Ті приїхали, ті поїхали, але ми надаємо допомогу абсолютно всім. Із її слів, люди щеплюються, особливо ті, хто виїжджає за кордон, та кінцева мета вакцинації – збільшити кількість вакцинованих із теперішніх 60% до 70%. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.